Підвал багатоповерхівки у Сєвєродонецьку на Луганщині затоплює нечистотами. Мешканці скаржаться на сморід, а по стінах під'їзду, кажуть, пішли тріщини. Комунальники звинувачують самих мешканців, мовляв, використовували каналізацію не за призначенням і закидали сміття. У ситуації розбиралася Вікторія Ковальова. Аварійку визиваємо кожну неділю. Аварійку не дають. Під крики обурених мешканців будинку комунальники чистять каналізацію. Від початку цього року вже вдруге. Заявки приймаються, приїжджають от слісаря, прочистили і все. І все через три дні повторяється. Через забиті каналізаційні труби підвал будинку затопило фекаліями. Навіть зайти до цього під'їзду нині просто неможливо. Сморід виїдає очі. Нечистотами підвал будинку на вулиці Гагаріна затоплює вже понад три роки. Від постійної вологи по стінах під'їзду пішли тріщини. За квартплату платимо 156 гривень в місяць плачу. Все, вроде би, як от всіх услуг. Ми не відмовлялися ні від чого, от, коли от була от ця програма. Тому я вважаю, що ми цього не достойні. Шар нечистот нині майже півметра. Місцеві кажуть, комунальники його час від часу засипають піском. Пісок тут треба слой, от такий слой, знімати і вивозити, а новий засипати. Вони як привозять, зверху засипали, а старий так і залишився. У Сєвєродонецькій військово-цивільній адміністрації пояснюють, мовляв, проблему створили самі мешканці будинку, а комунальники стали заручниками їхньої недбалості. Мешканці зачасту використовують каналізацію як сміттєпровод, викидають туди все, що завгодно. На жаль, памперси, гігієни, приладдя, так жіночі використовують, вибрасують, і воно набухає від води і закупорює каналізацію. Місцеві ще більше обурюються, справно платять за комірний, вимагають належного обслуговування будинку. Відколи понад півсторіччя тому звели цю багатоповерхівку, каналізацію в ній не міняли. Капітальний ремонт треба робити. Приїжджають, кусок труби замінили, і на цьому все діло закінчилось. Через пару тижнів опять все потекло. Капітальний ремонт каналізації в комунальні послуги не входить, а оплачується окремо, пояснюють чиновники. Роботи капітального характеру в тариф не входять. Якщо мешканці хочуть виконувати роботи капітального характеру по будинку, покрівля, каналізація, водопровід, вони повинні звернутися до обслуговуючої компанії. Рішення більшості мешканців прийняти рішення, тому що вони хочуть цю послугу капітально, і ще доплачувати до тарифу суму, яка буде накопичуватись на рахунках їхнього будинку і потім використовуватись для капітальних ремонтів. Каналізація аварійна і в іншому будинку на цій самій вулиці. Там ремонт завершився кілька тижнів тому. Роботи тривали понад рік, але й вони проблеми не вирішили. Каналізаційний люк, закритий автомобільною шиною, розташований на місці колишнього дитячого майданчика, парує нечистотами. Мучились довго. І пару разів було у них проривало. Запах був зловонний такий, що невиносимо було виходити. Літо, представляєте, як це все спарялось. Зараз, вроді, як зробили, але все одно, бачите, іспаряється, запах до сих пор йде. Мешканці будинку, що найбільше потерпає від нечистот, бояться, що житло може зруйнуватися, бо тріщина дійшла вже до другого поверху і планують звертатися на гарячу лінію Кабміну. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.